Друзі, всім привіт! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні ми пішли в ліс. Хочеться подивитися, як ліс пережив зиму і як він нас зустрічає, як він живе, чим дихає, що нам розповість. Сьогодні в нас дуже великий вітер, чути прямо. А трансляція переривається, зв'язок поганий, вітер великий, і тому я думаю, що провести, мабуть, мені не вдасться пряму трансляцію. Якщо хтось є до мене, приєднуйтесь. Що у нас є, дивимося. Які ми побачили гриби? Ось такі грибочки, які похожі. Тут уже курбабка. І такі чудові посміхаються. Бачу, що вже є лайк. Я дякую вам за лайк. І бажаю вам хорошого дня. Не знаю, яка якість зв'язку. Хто зі мною є, напишіть. Спочатку я вирішила подивитися, перейшли в листяний ліс, а зараз ідемо сюди, де сосни. І зв'язок зразу пропадає.